На стадіоні у селищі Велика Березовиця відбувається турнір з міні-футболу. Два матчі одночасно. Згідно з регламентом змагань, команди грають два тайми по 7 хвилин. На одному з майданчиків перший матч грають команди «Кемпінг» і «Посьолок». Гра завершилася з рахунком 1-0 на користь команди «Кемпінг». Єдиний гол у матчі забив Остап Кокайло. Гра була, чесно кажучи, дуже інтересна, насичена. Ну, та якби була гра дуже легка, ми б забили більше одного гола. Ну, коли забив гол, то, звісно, ну, дебют за команду «Кемпінг» вдався, забив перший гол. Ну, емоції переповнюють. Гравець команди «Посьолок» Артем Камуля каже, до турніру готувалися впродовж місяця. Ну, ми хотіли от виграти, ми старались максимально, але от просто не вийшло. А наступну гру, думаю, виграємо. Але тут головна мета наша – побігати собі для задоволення і головне зібрати кошти на ЗСУ. З рахунком 5-2 завершився ще один матч турніру. Це гра двох тернопільських команд – «Волонтери» і «Беркут». Перемогли «Волонтери». Мали не пропускати, але так вийшло, що хтось відкинувся, хтось там забув вернутися. По грі задоволений. Ну, кажу, є деякі нюанси, що треба буде поговорити. І, ну, цілком задоволений. Команда «Беркут» готувалася до змагань, граючи футбол у дворі, розповів гравець Ростислав Новосад. Вдалося забити декілька моментів. На жаль, не вдалося виграти, але все ще попереду. Під час турніру вдалося зібрати понад 20 тисяч гривень, розповів організатор змагань Максим Королішин. Проводиться турнір для двох хлопців. Це для Ілі Мельничука і для Максима Загурського. Це наші односельці, які зараз на передові. Поділити ці гроші на двох і хоч трошки передати для них на машини. Вони хочуть машини, їм не вистачає лише на запчастини гроші. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.